Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Lesson 4. Урок 4. Сьогодні ми з тобою продовжуємо вчити англійською мовою продукти харчування. Давай з тобою повторимо ті продукти, які ми вже з тобою вивчили на попередніх уроках. Гаразд? На найпершому уроці з нашої теми ми вчили з тобою назви таких продуктів. Піца, хот-дог, пудін, джюс. Я гадаю, що ти вже їх запам'ятав. На другому уроці ми з тобою вчили англійською мовою такі продукти, як хліб, бред, банан, банана, яблуко, apple, бутерброд, сендвіч, сир, чіз, джем варення, джем, тости, toasts, вершкове масло, butter. Сьогодні наші друзі опинилися у кав'ярні, де на них чекає меню. Що ж ми можемо знайти у меню нашої кав'ярні? Мабуть, якісь смаколики, щось незвичайне і неповсякденне. Давай зараз з тобою прослухаємо, повторимо за диктором назви наших смаколиків. Меню. Меню. Milk. Milk. Cocoa. Cocoa. Какао. Tea. Tea. Чай. Coffee. Coffee. Кава. Water. Water. Вода. Ice cream. Ice cream. Морозиво. Chocolate. Chocolate. Шоколад. Давай з тобою ще раз повторимо та покажемо у нашому меню смаколики. Меню. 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 Milk. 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 Молоко. Cocoa. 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 Какао. Tea. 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 Чай. Coffee. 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 Кава. Water. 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 Вода. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Морозиво. Chocolate. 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 Шоколад. Виконаємо вправу третю. Зараз ми прослухаємо та повторимо наш діалог. Are you ready? Готовий? Давай слухати, я буду зупиняти. Будемо повторювати з тобою слова. Water? Water? No. Води? No, tea? Ні. Tea? Чаю? No, thank you. No, thank you. Дякую. Coffee or cocoa? Cocoa, please. Coffee or cocoa? Каву чи какао? Cocoa, please. Какао, будь ласка. Ось такий діалог між офіціантом та дітками у нашій кав'ярні. Переходимо до нашого робочого зошиту. Exercise 1. Обери 6 малюнків із завдання 3 та намалюй їх у клітинках. Малюнки із завдання 3 знаходяться на наступній сторіночці, тому можеш звідси взяти ці малюночки і перемалювати їх у вправу 1. Звичайно, намалюй ці малюнки і назви, дай назви цих продуктів англійською мовою. Справа 2. Draw the rest of the pictures. Намалюй решту малюнків. Також, малюючи, намагайся давати їм назву англійською мовою. Ну і вправа 3. Розфарбуй ці малюнки, виріж їх та пограй у бінго. Запропонуй так само ці продукти у начебто своїй власній кав'ярні, а твій товариш, твій напарник нехай або погодиться, або відмовиться від них, як це робили ми на нашому уроці за підручним. Давай з тобою підсумуємо, які ж ми нові слова, назви продуктів вивчили сьогодні на уроці. Меню, меню,
меню. Milk – молоко. Cocoa – какао. Tea – чай. Coffee – кава. Water – вода. Ice cream – морозиво. Chocolate – шоколад. Okay, that's all for now. На сьогодні це все. Have a nice day! See you next lesson. Побачимося в наступному уроці. Повторюй назви продуктів англійської мови, які ми з тобою вчимо у цій темі. Goodbye! See you!